Не, ну выглядит он грозно. Thank you very much for your effort. Thank you. A friend indeed, in need is a friend indeed. And you gave us a real friend of Ukraine. Быстро и так далее. Помогает вам по цене, эти машины, которые предлагают эти сходы. Они по цене дешевле, чем называют. Не российские, но дешевле. Закрывайте. Она практически чем очень удобно, потому что она маневренная, маленькая, юркая. Это вот этот кияшный, да? Да. Один, два, три. 8200, конечно. Да, вся сервис управляется у нас полностью. И здесь надо уже потужно сбоя. А чему мы не можем сказать? Ну, зараз ходить. Ну, воно тільки що чайно розуміє. Будь ласка. А чому ми не можемо сказати? Зараз ходить. Ну, воно тільки що чайно розуміє. Вітаю вас. Скільки ви маєте? Все, вы испытание проводили, а вы получается стреляли 5.45 с автомата Калашникова, стреляли с СД-72 архнейзом сердечником. И то бачите, с бронированным сердечником взяли в вагоне, проникнення всередину немає. Я хочу сказати критикам, які не дозволяли нам закупити цю надзвичайно конкурентну і ефективну техніку. От сьогодні рівень бронювання цієї машини, що вона витримує і снайперську гвинтівку, і патрони з бронебойним сердечником, і це і рівень бронювального захисту набагато вищий, ніж в БТР. І двіжок потужніший, і можливості краще. Це ті, хто критикували, фактично працювали проти підвищення обороноздатності нашої держави. Ми зробили це. Ми привезли. Сьогодні ця техніка після випробувань буде українським військовим. І на неї можна встановлювати протитанкові засоби, ракети, а також можна, і ми будемо встановлювати 12-7 кулемет. Тобто кулемет і протитанковий засіб, ми там трохи далі покажемо, в тому числі і стугну, яка дозволяє вести вогонь по оброньованим тим. І ви бачите, вже ввели вогонь. Бронированная,
арабы. Один спартан 10 машин. Не расстрелять. В цене некоторые даже в разы дешевле. Наша последняя разработка, вот КВ-носимая радиостанция, некоторые даже в разы дешевле. Наша последняя разработка, вот КВ-носимая радиостанция, где была разработана буквально декабрь, январь. Она для чего? Для построения локальных сетей, это для блокпостов оборуд. Ради электронной борьбы. И ротное звено, и батальонное, и бригадное звено. Все было разработано буквально декабрь, январь. Засіб розвідки, безпілотний літальний апарат, який дозволяє вести розвідку, визначати координати, обслуговувати. Мобільні вискочили, обстріляли, потім вже танки вийшли. Вона проходила большая, хорошая, мобильная. Выскочили, отстреляли по тем же танкам и ушли. А Стугна базовая, да? Да, Стугна базовая, ее можно ее снимать. То есть в данном случае что я сделал для эксперимента. Ну а это оптимально или проще ставить их на дом? Он сказал, что это то, что нужно. Ну, наверное, быстро.